Вже 114 днів Україна щохвилини виборює перемогу над російськими окупантами. 114 днів. Наші незламні хлопці з ЗСУ навіть під нищівними обстрілами, навіть поранені, але борються за мирне небо над нашими головами. І просто зараз дивіться справжній український героїзм. Як звичайні люди жертвують своїм життям і здоров'ям заради незнайомців. Як дивляться в очі смерті і не відчувають страху. Історії тих, хто наближає нашу перемогу. Українці – народ гостинний. Ви лише гляньте, з якою любов'ю дідусь передає домашнє яєчко для хлопців із ЗСУ. А ось так з обіймами і сльозами зустрічають наших військових у звільнених від окупації селах Київщини і Чернігівщини. Саме такої реакції від українців з квітами і вигуками «Освободителі» чекали і росіяни, але зустрічали їх не хлібом сіллю, а отрутою. Ага, вон одна бабушка накормила пирожками, 8 чоловік домой улетіли в цинкових гробах. В смысле, в чому вона їх накормила? Ядом. Та люди поважного віку не тільки смачно зустрічають ворога, вони і зброю до рук беруть. Навіть якщо ЗСУ проти. Я вискочив туди допомогти ребятам. Ребята, а де, іди, ми самі справимося. Я говорю, ніхрена. От моє удостоверення, ребята, давай. Вони мені дали автомат. Я на першому рубежі вместе з ними бив. Пулеметчика ранила. Я за пулемет. Давай з пулемета на цю хорку поливати. Вони потім сміяли. Ти посмотри, говорить, як дід працює. Не дають вони викривити історію і кажуть правду російським пропагандистам в окупованих містах. Заплатили цю територію. На якому основанні? Які тут бандери? Ці бандери старші. Я русский сам сам. Родився в Якутії. І мене тут вже. Ми хочемо показати, чого ви хочете. Я хочу жити в Україні. Там, на тимчасово окупованих землях Херсонщини, українці не беруть від окупантів гуманітарну допомогу, відмовляються від російських паспортів і розмальовують рідне місто написами «Віримо у ЗСУ». Кожен із них – герой. І цей музикант, який грає гімн України. І ця водійка тролейбусу, яка, незважаючи на те, що поруч, російські окупанти зі зброєю, даючи інтерв'ю французьким журналістам, гордо каже: «Я українка». Якщо захочуть вбити, то нехай вбивають. Я за Україну, я живу в Україні, я українка. Я живу на своїй землі та хочу, щоб Херсон був вільним. Я хочу, щоб все було як раніше. До приходу росіян ми жили добре, нормально, спокійно. Аби нагадати російським загарбникам, через чию забаганку вони загинуть в Україні, запорізький фермер викосив 7-метровий напис «Путін? Ну, ви самі знаєте». Українці підтримують волю наших Збройних сил не лише морально, а й фінансово. Віддають хлопцям найцінніше – 82-річний Микола Шевчук з Новодніпровська, що на Буковині, віддав на джавеліни ЗСУ всі гроші, які збирав продовж життя. Я віддав 10 тисяч доларів і 100 тисяч гривень армії. Дякую військовим, що вони захищають нашу державу, але їх треба берегти. Щоб вони оружієм їх обезпечати і щоб вони могли давати різкий відпор цьому агресору Путіну. Щедрий дідусь розповідає, сусіди і знайомі натякали, краще б віддав гроші дітям, але, каже, синам українці 400 тисяч набагато потрібніші. Хлопці, тримайтеся там, любіть Україну, бо тут ваші сім'ї, наша земля, діда, прадіда, і її треба захищати всіма способами. Я, що міг, я віддав на допомогу армії. Бо мені жаль, що вийду за цієї в цей панюва Путін. Слава Україні! Герої слава! Одна з наймолодших героїнь нашого сюжету – 7-річна Варя з Кропивницького, яка наприкінці березня продавала тюльпани, аби купити бійцю бронежилет. Щоб закінчилася війна.
Як виявилось, до війни у дівчинки були інші мрії, і гроші вона збирала на власний телефон. Але коли російські війська прийшли до України, крихітка миттю подорослішала. Ті грошей було мало, та продавала тюльпани. У нас було 3 таких вазона. 4. 3. А, 4, так. Коли в неї питали, скільки стоїть квіточка, вона всім відповідала, скільки не жалко. Спасибо большое, дядя. Нехай він його захищає. Не міг покинути на призволя ще абсолютно незнайомих людей і ось цей юнак. 17-річний Михайло Стародинов із Северодонецька. Хлопці, якого через вік не взяли до тероборони, пішов пакувати гуманітарну допомогу, а вже за кілька днів зізнався, що вміє водити вантажівки. Я ж автомеханік, опит є. Тобто я можу їх і ремонтувати, і водити. Я сказав, то есть сначала подошел к своему начальству, сказал, то, что так и так, я умею водить автомобили. Плюс мои ребята-полицейские, которые с нами ездили, раздавали гуманитарку, они еще и спросили перед этим, то есть ты умеешь там водить? Я же говорю, умею водить и легковые, и фуры, то есть что надо, то поведу, хоть с полуприцепом. То есть надо, поведет. Я же говорю, то, что вот есть МАЗ, поедешь. Я же говорю, а куда ехать? На 10-тонній машині він добирався з продуктами і до військових в оточенні. І до цивільних, які через постійні обстріли міста помирали з голоду. Але одного дня черговий приліт градів мало не забрав життя 17-річного героя. В 15 метрах від нас розвивається град, тобто там, де я стояв, і тероборони теж вміш розвивати. Нас найбільше побило, тобто мене колено рознесло, там дуже таке. Мне красиво розочка, скажем так. Колено у меня над коленником не стало. Колено у меня осталось 20% сломано. Полушария бедренной кости, то есть они отколоты у меня. Нині Михайло намагається якомога швидше зняти апарат Єлізарова, відкинути милиці і повернутися назад до Северодонецьку. Бо там, каже, потрібніше, ніж у тилу. І зізнається, нічого б не міняв у своєму житті, навіть якби була б така можливість. Талановитий актор Паша Лі, який загинув у бою з окупантами, рятуючи дітей з палаючого будинку в Ірпіні, навіть знаючи, що помре, точно вчинив би так само. Впевнений його близький друг, режисер Ахтем Сейтаблаєв. Бо просто не міг інакше. Він був справжнім другом. Він завжди міг дуже обережно, дуже тактовно створити навколо себе світло. Тому що і сам був світлою людиною. Якщо моє слово і побажання може бути таким, що серед мільярда слів, які кожної хвилини промовляються до Всевишнього людей, всій землі, все ж таки дійде до адресата. Я дуже прошу, дуже-дуже сильно прошу надати Паші його царство небесне. 33-річний чоловік зняв власний бронежилет і прикрив ним дітей. І ціною власного життя він подарував шанс жити 9 малюкам. За цей вчинок актора вшанували орденом за мужність. Посмертно. Нагороду з рук президента отримала його мама – Марія. Таких, як наші герої, тисячі. Тих, хто не шкодує себе довгих і виснажливих місяців битви за Україну на передовій. Тих, хто під кулями рятує дітей, тварини, немічних, стареньких, вивозячи їх з окупації. Тих, хто віддає останнє, аби хлопці на фронті були захищені. І аби ось таких відео знищення ворогів більшало щодня. Перемога близько! Слава Україні!